Я вірю, що Господь говорить через своє слово, я вірю, що Господь говорить через своїх людей, яких Він благословляє і відкриває, показує, як людина має жити. Знаєте, в мене трошки є тривога на серці, тому що я розумію, що Бог сьогодні немало сказав для мене. Ми з вами, коли читаємо Біблію, ми теж бачимо, тому що Старий Завіт – це вже історія, та й Новий Завіт, який є, це теж вже історія. І ми розуміємо, що всі ті люди, які описані в книзі Біблії, вони описані для того, щоб нам дати певні настанови, щоб нас чомусь навчити і щоб ми щось зауважили для себе. І місце, яке я хотів би зачитати, це Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш, де сам Господь Ісус Христос закликає і каже: «Прийдіть до мене усі стручені та обтяжені, і я вас заспокою».